Охочі потрапити на дебати на Олімпійському не можуть отримати квиток через збій у роботі сайту. Онлайн-система не працює від ранку. Лягли обидва ресурси – офіційний сайт дебатів і веб-сторінка, яку окремо представив Зеленський. Нагадаю, напередодні команди кандидатів у президенти уклали тристоронню угоду з НСК «Олімпійський». Про це повідомив речник штабу Порошенка Олег Медведєв. За його словами, це тристоронній договір про оренду стадіону на вечір 19 квітня. Інформації щодо часу зустрічі поки що немає. Нині обговорюють регламент дебатів. Поки що його бачення у команд різне. За словами Медведєва, одна налаштована на шоу, інша на повноцінну дискусію.